Найпростіший експеримент для визначення якості води – оцінка за зовнішнім виглядом і за смаком. Вода повинна бути прозорою, без осаду, без хімічного або будь-якого іншого запаху. Наступний спосіб повністю визначає наявність у воді солей та домішок. Нанесіть краплю води на поверхню чистого дзеркала. Якщо поверхня після висихання залишиться чистою, вип'єте якісну і корисну воду. Якщо на місці висохлої води залишаться сліди і плями, таку рідину назвати чистою не можна і вона є некорисною. Приготуйте невелику кількість розчину перманганату калію, а потім вийте розчин у воду, яку треба перевірити. У разі, коли рідина в склянці придбає жовтуватий колір, вживати таку воду для пиття не рекомендується. Наливаємо воду в стакан і намагаємось прочитати текст в книзі. Якщо всі слова добре читаються, вода чиста і корисна. Жорсткість води в домашніх умовах визначається дуже просто. Якщо вода погано змиває мило, то вона жорстка і некорисна. Кислотність або лужність води визначають за допомогою лакмусових смужок або інших індикаторних паперів. Якщо смужка стає синього кольору, у воді є лужне середовище і солі. Якщо колір фіолетовий, то вода якісна і рекомендована для пиття. Я вже казала, моя співведуча Ринка Федоровська до нашої студії вже завітав гості, готовий розказати про спеціальні засоби для очищення води. Тож зараз зустрічаємо гостя. Отже, до нашої студії сьогодні завітав Денис Молчанов, головний інженер, і готовий розказати про вже ось такі прилади. Я бачу, у нашої ринки стоїть, ви бачите, найбільший. Здоровий такий прилад. Великий, і я скажу, що вони важкі. Тож, давайте поговоримо. Почнімо. От перше запитання, да? От, таке, воно загальне для того, щоб обрати один із цих приладів по домашньому очищенню води, чи треба робити аналіз води, саме від чого її варто очищувати? Тому що багато домішок, багато солей в ній буває. От що ви скажете сьогодні? Если это Николаевская водопроводная вода, она отличается в зависимости от районов и сильно отличается в зависимости от времени года, но более-менее стабильный анализ в ней будет. То есть для подбора системы очистки воды нет необходимости делать развернутый какой-то анализ. Если это вода со скважины, какого-то подземного источника или... ну, с какого-то поверхностного, но не водопровода, то тогда обязательно нужно сделать анализ. Без этого невозможно правильно подобрать систему очистки воды. Як же ще її правильно дійсно обрати? Якщо вже зробили аналіз, то що, що робимо далі? Як її обрати? А дальше надо обратиться к специалисту, который по аналізу зможе подобрать именно тот фильтр, который вам поможет. Потому что есть много... разных способов очистки воды, и не все из них одинаково хорошо работают для разных типов воды. Ось так. Ну давайте трошки тоді розберемо ці прилади у нас на столі. Що це перший? Это система обратного осмоса, шестиступенчатая, она выполнена в таком интересном дизайне, очень компактном и нестандартном, да? И у нее еще большое преимущество, у нее идет, ну, скажем так, правильная минерализация с очень стабильными показателями на выходе. Я вас трішечки хочу перебити. Треба розпочинати саме з таких приладів. Чи можна якісь поменше? Тому що ми знаємо, що є якісь там фільтри-глечики, фільтри-насадки на кран. Наскільки вони дієві, чи щоб уже забезпечити себе на 100%, варто починати саме з таких приладів, очищувати вдома воду. Коли ви вибираєте собі фільтр для очистки води, саме головне, ви повинні для себе рішити, який результат ви хочете отримати на виході, да? Какую, от чого, собственно, ви хочете очистити ту воду. То есть, если вы хотите ну, незначительно поменять, и у вас изначально неплохая вода, незначительно изменить ее состав, прежде всего органолептические показатели, внешний вид, вкусовые свойства, то тут подойдут и простенькие системы, те же кувшины или вот фильтры на кран, ну и там... Некоторые из них могут также жесткость снижать. Так, ну, а мы сегодня зупинились на более серьезнейших. Да, если у вас стоит задача кардинально изменить состав воды, получить воду очень высокого качества, обеспечить ее безопасность, потому что, ну, на мой взгляд, самый главный вопрос к питьевой воде, который должен предъявляться, это ее безопасность. Так, так.
Да, тут, для того, чтобы обеспечить безопасность, тут, особенно в связи с недавними событиями, да, важна прежде всего бактериологическая безопасность. А бактериологическую безопасность могут обеспечить далеко не все фильтры. И простенькие фильтры, вот как у шины, и на, которые подключаются к крану, они не рассчитаны не на так, такое. Да. Ну що, тоді давайте переходимо до... Так, да, я правильно їх обрати, на що варто звертати увагу, коли... Ну, мені більше всього подобається система обратного осмосу. Це спосіб очистки, який відрізняється найбільшою універсальністю. Тобто, огромне кількість самих різнообразних вод він може очистити. Ну, всегда есть какие-то свои тонкости. Все равно, если это нестандартная вода, нужен ее анализ, чтобы понять, возможно, это в каком-то особом исполнении потребуется. Uh-huh. Но это самый универсальный способ очистки воды, который есть в настоящее время. Он компактен, он надежен, он позволяет удалить из воды, помимо растворенных солей, в том числе все вирусы и бактерии. То есть 100% вирусов и бактерий системи обратного осмосу з води удаляють. Тобто такий варіант краще брати там для квартири, таких, ну, для домашнього, та? Чи можна і на якийсь офіс там. Бо мені здається, на офіс дійсно там якісь більше будівлі. Давайте трішки перейдемо, зупинимось. Яка між ними різниця? Это система исключительно для бытового использования, то есть та, которая ставится под бойкой и выводится отдельный краник. Да? Uh-huh. Она, конечно, не рассчитана на какое-то большое потребление, то есть это семья максимум там, 3-5 человек 3-5, может пользоваться такой uh-huh. системой. Эта система, помимо того, что большей производительности, ее можно использовать для водоснабжения каких-то небольших офисов или предприятий, либо же использовать как домашний подмоечный фильтр, она не нуждается в накопительном баке. То есть угу. Все бытовые системы обратного осмоса, они идут с накопительным бачком, потому что... Мы изменим, ну, вычищаем потом. Ну, очень маленькая скорость фильтрации у них, поэтому нужно накапливать эту воду. Угу. У этой системы скорость фильтрации намного больше, возможно использование без накопительного бака. Яким чином доглядати за цими, от, наскільки вони дієво довго працюють, і як обирати? Чи вони всі однакові, прийшов, дайте мені такий-то, такий-то прилад, і вам порекомендують? От, от трішечки деталізовано в цьому питанні. Ну, перше, як вибирати, да? Так. Лучше всього обращатися в якісь спеціалізовані підприємства, які мають опит роботи з такими системами. Потому что бывают даже такие ситуации, когда из-за неправильного подбора даже система обратного осмоса не может работать. Там, ну, множество разных параметров бывает. Нужен человек, который может вам посоветовать, что именно эта система, именно у вас точно будет работать и будет нести ответственность за то, что она у вас будет работать. Естественно, как любой механизм, любое оборудование, оно нуждается в обслуживании. И оно очень сильно нуждается в регулярном и своевременном обслуживании, так как ну, при ненадлежащем обслуживании будет быстро выходить из строя, и либо прекращается подача воды, либо начнется подача воды ненадлежащего качества. Что вы маете на увазе вот, при этом обслуживании? Про что идем? Первое, необходимо менять регулярно картриджи предварительной очистки. Да? То есть, если мы посмотрим, то вот три вертикальных колбы, что на этом фильтре, что на том фильтре, это картриджи предварительной очистки, два на том фильтре. Это картриджи предварительной очистки, которые необходимо менять там, от 3 до 6 месяцев их срок службы, и дольше их нельзя держать, так на них возможно вторичный бак загрязнения, какое-то развитие колонии вирусов и бактерий, которые дальше будут попадать на мембрану и могут привести к выходу ее из строя. При замене обязательно необходимо выполнять мойку и дезинфекцию колб. Як часто це треба робити? 3-6 місяців. Тобто ми вас зрозуміли, для того, щоб не хвилюватися і бути впевненим, що ми п'ємо корисну воду, треба відразу купувати собі ось такі прилади обратного осмосу, як ви називаєте, ретельно за ними доглядати, і тоді ми маємо бути спокійними, що воду ми п'ємо чисто. Так? Да. Да. Добре. Система обратного осмосу, самое главное, еще раз повторю, позволяет получить абсолютно безопасную воду. Тобто її можна потім не кип'ятити, а одразу вживати сироп. Її можна употреблять не кипячено, її можна употреблять дітям.
Отакої. Ось так. Так. Зрозуміло. Тоді будемо всі живі, здорові і не будемо хворіти. Так. Ну і я нагадую, що сьогодні до нас завітав Денис Молчанов, головний інженер, і поділився з нами усіма секретами, як обрати ось такі засоби для очищення води, щоб ви не хвилювалися і були завжди здорові. Ну ми зараз перериваємося на невеличкий кліп, слухаємо музику, а далі з нашою майстриною будемо робити поробки для дому.